А ви коли-небудь замислювалися над тим, як би поводились супергерої? Якби вони були звичайними студентами коледжу? Дивіться у нашому відео типове життя супергероїв-студентів. Життя в гуртожитку не таке просте для деяких супергероїв. Як же нудно! Робити тобі нема чого. Отакої! Просто неймовірно! Що ще почитати? О, це цікаво! Я візьму! Не припиняю дивуватися твоїм здібностям! Ну, зате ти не вмієш ось так! Угу, так я не вмію! Тримай! Якось незручно вийшло! Та я ж тільки вчуся! О, ні, я ж спізнюся! Швидше я маю встигнути! Обережно! Що це було? Перепрошую! Флеше, це знову ти! У вас не так багато часу, щоб виконати тест. Можете розпочинати. Тут так багато завдань? Ми точно не встигнемо. Дивися, Плющу, он бланк із відповідями. Зрозуміла, дай мені хвилинку. Скільки ж я поставив Супермену? Точно! Є! Тихо! Швидше гайда списувати! Якщо твоя сусідка по кімнаті – жінка-кішка, нудно точно не буде. Знову вона за своє. Є ідея. Лови! Йой, який клубочок! Моя втіха! Люблю клубочки! Вона така чарівна! О, ні! Зачинено! Відчиніть! Швидше! Біжи, павучку! Нарешті! Що? Тільки не молот! Ні, нічого не вийде! За що ти так зі мною, Торе? За що? І кому потрібна ця геометрія? Ох, я на ній точно не розуміюся. Студенти, у вас залишилося 3 хвилини. 3 хвилини? Це ціла вічність! Є, так, а що тут? Готово. Настав час здавати роботи. А Флеш молодець. Отже, ваші оцінки. Мері – 3. Емілі – 4. Флеш – 5. Як ти це зробив? Я просто супер, але ж я відмінниця. Це була така цікава лекція, і не кажи. Привіт, дівчата. Привіт, Логане. Час попоїсти. Ні виделки немає, ні ножа. Зате є пазурі. Так. Смакота. Ого, я теж так можу. Що вони роблять? Дивні якісь. Нічого вона не розуміє. Знайшли місце. Це моя кімната також. Ось вам від мене подаруночок. Іу, що це за гидота? Мені тут не раді. Я йду. Стривай, пундико, як же я? Ах ти кущу противний!
я дещо вигадав. Друзі, не хвилюйтеся за тест. Я покладу свій молот на бланки, і ніхто їх не підніме. Це погана ідея, Торе. Нічого не вийде. А тепер спробуй підняти, капітане. Ну ж бо. Ні, я не можу цього зробити. Так, вийшло! Добрий день, дітки. Серйозно? Торе, ти забув свою іграшку? Що за пустощі? Вибач, тату. Ви не можете мені протистояти, однак ви можете розпочати свою нескінченну війну з тестом. Отже, шановні, ви повинні відчути те, що хочете намалювати. Ця картина стане вашим продовженням. Я готова. Я все зрозумів. Так не годиться. Ось так краще. Тепер можна розпочинати. Що ти робиш? Трясся. Поглянь. Ува. Ну що, як успіхи? Логане, та це справжній шедевр. А-а-а! Бідолахо, я знаю, як ти старалася. Справжній чоловік має бути сильним. Спробуй такого знайти. Джес, дивися. Отакої? 25, 26. Який він сильний. Гей, дівчата! І потім криптон був знищений. Ніку, може відпочинеш? Мабуть, так. Я силань. Студенти, перед вами бланки з тестом. Розпочинайте. Що робити? А в мене є шпаргалки. Обережно, доки він не дивиться. Хтось збирається списувати. Бачу, це Супермен. Не так швидко. О, ні, що відбувається? Моя рука мені не підкоряється. У мене ніхто не списує. І як тобі не соромно? Ти ж Супермен. Який у тебе гарний манікюр. Привіт, що робите? Підпилюємо нігті. Круто! Мої теж зовсім стерлися та затупилися. Можна я з вами? Ось, тримай. Чудово! Саме те, що потрібно. Дякую. Прошу. І все-таки він дивний. Потрібно підготуватися до наступної пари. Леле, привіт. Вітаннічка. Куди? Ану стояти! Викладай свої грошики. Які смішні окуляри. Поверніть мої речі. Ці негідники знову когось ображають. Я цього не дозволю. Це не твоє. Ходімо звідси. Розплутай мене швидше. Гей, Харлі, а ти готуватимешся до перескладання? Та ні, щось зовсім не хочеться нічого вчити. Слухай, навіщо ми напружуватимемося? Ми можемо отримати п'ятірки просто так. Ти тільки уяви нас завтра на іспиті. Професоре Джонсоне, ви такий розумний, такий талановитий. Поставте нам п'ятірки. Ти маєш рацію. Так і зробимо. Це ще хто? Здається, наш план провалився. А де ж професор Джонсон? Ось наші тести. Отакої. Тут, звісно, далеко до п'ятірок. Ні. Це все ти винна.
Дивися, яка ковтинка. Чимось схоже на мою. Пахне чимось смачненьким. Хочу ще нові джинси. Ось ці супер. Гей, де мої снеки? Ха-ха-ха! Дивно. Плющу, ти там? Ти де там? Ще 5 хвилин, Діано. Добре. Плющу, уже півгодини минуло. Виходь уже. Ну все, з мене досить. Скільки тут можна сидіти? Нумо на вихід. Але тут же мої квіточки зачекають. Ого, та тут ціла оранжерея. А тепер уважно стежте за реакцією. Як же нудно. Аго, капітане, не спи, вчися. Та кому потрібне ваше навчання? На що перетворилося моє життя? Потрібно було слухати пані Браун. Ваше замовлення. Дякую. Хочете чогось ще? Вільний. Зрозумів. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!